відчути такі ж емоції, як ми, і політати над Франківськом, вам потрібно взяти участь в акції і купити квартиру в Благо Девелопер з 12 по 23 квітня. Ви отримаєте хороше, нове, якісне житло і неймовірні емоції під час польоту. А ще по промокоду Танюша Самбурська 1% знижки на квартиру вашої мрії. Це було дуже круто, правда? Так. Приблизно такі ж нас емоції були, коли ми купляли квартиру в Благо Девелопер в Парусі.